Дэниел Крейг зіграє Джеймса Бонда у наступному фільмі про агента 007. Артист розказав, що це може бути його останньою появою в фільмах про секретного агента. Крейг заявив, що хоче піти на високій ноті. Вперше актор примірив на себе костюм Бонда в 2006 році, коли на екрани вийшов фільм «Казино Рояль». Актор перевершив Пірса Броснана і встиг на даний момент зіграти в 4 фільмах. Ведуча Маша Єфросініна опублікувала фото, на якому зображена разом з подругою. Сама теледіва продемонструвала стильний аутфіт. Маша одягнена в чорне довге плаття у дрібний білий горошок. Її вбрання доповнюють чорні чобітки-панчохи з люрексом. Тіна Кароль стала головною героїною грудневого номеру журналу «Базар». В мікроблозі виконавиці вже з'являються ефектні кадри з фотосету для глянцю. Один з них чорно-білий. На ньому Тіна позує в облягаючому вбранні, що нагадує кольчугу. Німецька поліція затримала чоловіка, у якого виявили викрадені понад 10 років тому особисті речі соліста «Бітлз» Джона Леннона, включаючи його щоденники. Берлінська поліція заявила, що 58-річний підозрюваний був затриманий у німецькій столиці.